Трамп і Макрон провели переговори щодо Сирії у Женеві. Президент США Дональд Трамп провів телефонні переговори зі своїм французьким колегою Еммануелем Макроном. Обговорюючи проблеми Сирії, лідери США та Франції погодилися, що переговори в Женеві є єдиною легітимною платформою для сирійського політичного врегулювання, передає Інтерфакс Україна. Макрон і Трамп також відзначили, що дії Ірану в Сирії є дестабілізуючими. Під час переговорів президенти також обговорили питання КНДР, наголосивши на необхідності світової спільноти посилити тиск на північнокорейський режим. Нагадаємо, 11 листопада президент США Дональд Трамп і президент РФ Володимир Путін погодили спільну заяву щодо врегулювання конфлікту в регіоні. За матеріалами сайту News.com.